35, 40, 50, 60. Саме велике 150 гривень, самий великий кошик. Пані Ольга вже 10 років поспіль возить до Хмельницького такі кошики із Закарпаття. Каже, їхня вартість залежить від розміру. Торгівля цьогоріч хоч і не жвава, та без виручки вона не залишиться. Людям тяжче жити, важче виживати. Не дуже кошики вибирають. Скажеться, що дорогі ціни, бо не вистачає їм пенсії, зарплати на кошики наші. Каже, щоб було, що в кошик поставити, а там уже якось можна і в сумочку. А для естетів до кошика можна придбати і спеціальний рушничок чи серветку. Пані Марія із Івано-Франківщини щороку пропонує подолянам свій хендмейд. За таку мережевну красу просить недорого. Отакі є з бантиком по 35, отакі є по 55, отакі по 60, 65, 70. Отако. Дивіться, як можна корзинку убрати, прикрасити. Найдорожчим у кошику щороку стають копченості. Домашнє сальце, ковбаска та на додачу м'ясний рулет заберуть із гаманця мінімум 250 гривень. Люди беруть півкілограма колечко, таке на півкілограма ковбаски, півкілограма балачка, півкілограма рулетика, ну і кусочок сала, там 300-400 грам. На кошик дуже вполне нормально. Ну так, щоб кошик скласти, 250 гривень буде. Кажуть, цін на м'ясну продукцію не піднімали, а ще дозволяють торгуватися. Яка в мене ціна була, в мене така залишилася. Я ціни не піднімаю. Я хочу дати людям якість, щоб люди були задоволені святом, смачної Пасхи, вкусної колбаски, щоб люди були задоволені. Головний атрибут свята – Пасху – на ринку поки що годі шукати. Продаватимуть пізніше. А от ще один традиційний великодній продукт – яйця – нині найдешевший у нашому кошику. Від 11 до 13. Фермерські. Домашні 15 так само йдуть дешево. Нормальні ціни. Для людей це нормально. Якщо ще були ціни на все остальне, на продукти, було б дуже добре. Тож, якщо рахувати найнеобхідніші та традиційні продукти, цьогорічний кошик обійдеться подолянам у 400 гривень. А якщо забагнеться чогось вишуканішого, готуйте витратити ще мінімум 2 сотні. Тетяна Пресикар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.